Привіт! Сьогодні на огляді Cubot King Kong Mini 3, один із найкомпактніших захищених смартфонів. Цікаво, що може? Тоді підписуйтесь на канал і давайте розпочнемо. І так, звичайно ж, спонсор цього відео я, а точніше, мій онлайн-магазин Twigday.com.ua, де ви можете придбати захищені смартфони в Україні. Посилання в описі. Корпус смартфону досить маленький, тому його спростили до максимуму. В цьому смартфоні немає роз'єму для навушників, тут не знайшлось місця навіть для кнопки, яка налаштовується, яка зазвичай у захищених смартфонів ось тут знаходиться. І також кнопки, яка активує камеру, тут також немає. На корпусі є тільки найнеобхідніше, а саме кнопка блокування, слот для 2 сім-карт, кріплення для шнурка, а з цієї сторони регулювання гучності. Зверху немає нічого, знизу тільки Type-C. Причому заглушка наскільки мініатюрна, що якщо ви дорослий чоловік, то вам буде дуже важко її відковиряти. Треба буде брати якусь голочку чи ножик і робити це так. В плані дизайну, так, смартфон нестандартний, смартфон виглядає прикольно і з цим я згоден. Але ж задня панель у нас із глянцевого пластику, вона дуже марка і не думаю, що на захист це також якось позитивно вплине. Принаймні на захист самої цієї панельки. Те, що після падіння смартфон буде жити, в це я вірю. А от в те, що ця панелька у вас довго буде цілою, навряд чи. Товщина корпусу трохи більше 13 мм, а вага 149 грамів. Смартфон дійсно легенький, дійсно компактний і дивіться, як він поміщається в руку. Просто максимально круто. До речі, великою несподіванкою для мене стала наявність датчика пропущених сповіщень. Що стосується дисплею, якщо ви вперше візьмете цей смартфон в руки, ви такі «Вау, що це? Чому він такий довгий?» Але для користувачів смартфонів Sony це не буде новинкою, а для нас з вами, для користувачів захищених смартфонів, це дійсно в новинку, тому що відношення сторін тут досить нестандартне. І спершу звикнути до цього може бути проблематично. І, до речі, зразу скажу, що музика відтворюється в смартфону через основний динамік для розмов. Окремого динаміку для відтворення мультимедіа тут немає. Але цей динамік по якості дуже непоганий. Напевно, вас цікавить питання, а як же таким смартфоном буде користуватися дорослим дядькам, в яких один палець, як моїх два? На це питання у мене є відповідь. Не дуже зручно. Хоча мені з моїми музичними тонкими пальцями досить зручно користуватися дисплеєм цього смартфону, тому що сенсорний шар мінімізує хибні дотики, тому в цілому мені ок. Ну і раз ми про дисплей заговорили, давайте про нього. Його діагональ складає 4,5 дюйми. Роздільна здатність тут 1170 на 480 пікселів, тобто навіть не HD. Скажу відразу, на практиці це не напрягає. Ви можете на YouTube відтворювати відео в HD, воно буде досить високої якості, як для цього екрану, і смартфон його переварює спокійно. Звичайно, частота оновлення 60 Гц, мультитач у нас на 5 дотиків максимум. Але більш за все я хотів показати вам, як тут відображаються шрифти, як все виглядає на наскільки компактному дисплейчику. Хочу відразу сказати, що постійне відрізання шрифту буде, причому як в меню, так і в додатках. Зайдемо, наприклад, в Play Market. Заходимо і дивимося, як у нас все відображається. Наприклад, ми хочемо скачати Angry Birds. Заходимо і подивіться, як багато тексту у нас переноситься на нові рядочки. Спершу це досить незвично, тому що на звичайному смартфоні у вас буде досить багато інформації по горизонталі. На цьому ж смартфоні все навпаки, все заточено під вертикальне використання. Зараз у мене стоїть максимальний розмір шрифта, тому що, по-іншому просто неможливо користуватись, особливо якщо ви людина за 50, наприклад, і у вас якісь проблеми з зором, це дійсно буде проблемно. Але в цілому все видно. Тож, якщо ви хочете подивитись якесь відео з YouTube, ставимо сміло 720p, смартфон його нормально переварить, але подивіться, наскільки багато місця у вас обрізається, через те, що дуже мало зараз контенту для таких широкоформатних дисплеїв. Навіть якщо ви розтягнете, у вас величезна кількість картинки зрізається зверху і знизу. Але якщо у вас буде контент спеціально заточений під такі дисплеї, звичайно, дивитись буде дуже зручно. Проте більшість контенту на YouTube, в тому числі і мій канал, він все-таки зроблений під стандартні 16:9 співвідношення сторін. Якщо в цілому охарактеризувати якість зображення, то воно більш ніж достатнє для такого доступного і компактного гаджету. Яскравість на середньому надійному рівні, я думаю, буде вистачати без проблем. Навіть мені, в принципі, на дворі його вистачало. Кути огляду дуже-дуже непогані. Не можу сказати, що цей смартфон можна назвати якимось прям бюджетним. З врахуванням його заліза, його дисплею, не сказав би, що це прям бюджетна модель. Хоча коштує доволі дешево. Зараз буде наглядний приклад того, як ви зможете набирати текст на такому смартфоні. Тут досить мілкі кнопки, тому хибні дотики можуть бути. Але давайте перевіримо.
Ну, як бачите, в мене лише в одній букві помилка, але в цілому не скажу, що я сильно прям промахуюсь. Я буває і на своєму смартфоні також можу промахнутись. Так що, любі друзі, якщо у вас пальці товщі, ніж у мене, то я думаю, вам все-таки буде трохи проблематично набирати текст. Що ж, основні моменти, які стосуються ергономіки цього смартфону, ми з вами розібрали. Тепер про залізо, тому що ця модель дійсно цікавіша і потужніша від моделі попередньої. Ну а зараз поговоримо про найприємніше – залізо. У цьому смартфоні 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудованої пам'яті. Працює система на Helio G85. Дуже хороший процесор, як за ціну в 100 з невеликим гаком доларів. Так, ця модель фактично не підтуплює, вона працює досить швидко і, як на мене, якщо взяти якихось конкурентів за 100-120 доларів на процесорах там Helio P22 і так далі, вони взагалі не так працюють. Тут ви відчуваєте зовсім інший рівень швидкості роботи. Тож, тротлінг-тест на протязі 30 хвилин у нас показав ось такі результати. Хоча, признаюсь чесно, тротлінг-тест я проводив після того, як хвилин 15 пограв в гру, тому, можливо, через це смартфон вже був трошки тепленький, показав такі от результати. Але в цілому так, трошки тротлінг тут є, 100%. І смартфон досить сильно нагрівається, і, можливо, саме через пластикову задню накладку. Так, ну і що стосується автономності, то акумулятор тут на 3000 мАч. Звичайно, в такий компактний корпус нічого більшого не змогли б засунути. Тож, при перегляді відео в HD якості з YouTube, цей смартфон розряджається приблизно за 7 годин, що я вважаю абсолютно нормальним показником. З приводу швидкості зарядки нічого особливого, приблизно 1 година і 45 хвилин вам треба буде, щоб зарядити смартфон з 0 до 100%. Якщо заряджати з 20% до 98%, у мене це зайняло 1,5 години. Зараз буде наглядний приклад того, як смартфон, по-перше, відтворює сучасні ігри, по-друге, наскільки він сильно обрізує дисплей. Подивіться, зверху у нас приблизно десь 4 мм полосочка залишилась. Ось тут, це в нас тут трохи дисплею йде. А знизу взагалі корпус десь ось тут закінчується. Дивіться, яка велика чорна полоса. Тобто, чи то гра не оптимізована, чи то смартфон не оптимізований, але явно ви бачите, як на цьому смартфоні буде виглядати гра. Дисплей і так маленький, а ще й воно обрізається, тому не дуже круто. Але швидкість роботи і те, як смартфон відтворює ігри, взагалі без питань. Плавна анімація, можна грати в що завгодно. Тим більше, процесор Helio G85, а роздільна здатність екрану менша, ніж HD. Так, знаю, що цей трек доволі часто з'являється в мене на каналі, але що поробиш, він мені, подобається. Тому зараз ми на прикладі цього треку послухаємо, як звучить динамік. Нагадую, що він знаходиться ось тут, іншого в смартфоні немає. Давайте послухаємо. Ну і наостанок, звичайно ж, камера. Смартфон доступний, смартфон компактний, і очікувати чогось крутого від камери такого смартфону точно не варто. Зараз все покажу. Тож, говорячи про камеру даного смартфону, звичайно, вона далеко не топова. Нагадую, що ціна смартфону трошки більше $100, принаймні на AliExpress. Ну і що казати про приклади? Приклади я вам покажу зовсім скоро. Великий плюс в тому, що переклад тут адекватний. Відео, зображення, більше. Тобто переклад тут дійсно краще, ніж у багатьох конкурентів, можна так сказати. Що стосується автофокусу, він не надто швидкий, а його чіткість також не сама найкраща. Так що можу сміло сказати, цій камері потрібно багато світла, тому що приклади, які я на нього робив, робилися в дуже похмуру погоду. Вибачайте, але останній тиждень у нас іншої просто в місті немає. Тому будемо дивитись те, що є. А так, із додаткових режимів фото, відео. Відео пишеться у нас в Full HD, стабілізації, звичайно ж, немає, всі стандартні налаштування. Навіть не хочу на цьому загострювати увагу. Давайте зразу перейдемо до прикладів, і ви, в принципі, самі все зрозумієте. Цей смартфон не для професіональних фотографів точно. Це був компактний захищений смартфон Cubot King Kong Mini 3. І якщо ви спитаєте, чи сподобався він мені, так, сподобався, тому що, по суті, на ринку конкурентів майже нема. Тут непогане залізо, тому користуватись смартфоном приємно. Він не тупить, він цікавий по дизайну, тому я думаю, своїх щасливих власників такий смартфон точно знайде. Ваші ж думки чекаю в коментах. Обов'язково підпишіться на канал, щоб підтримати україномовні огляди захищених смартфонів, яких насправді не так багато. Всім удачі, до нових відео!